Взагалі, в фізиці всі рівняються банальні, а вони там першого-другого порядку, ну це другого порядку, в часткових похідних. Типу от, порівняння, яке теж дуже просте, просто зрозуміти, це порівняння теплоповідності, там би було щось зміна в часі пропорційна до похідної чогось там. Тобто, воно би описувало потік. Ну, а тут дифузія. Так, то якщо так говорити, як правильно називати механіку, яка це все описує, можливо, не квантово, тому що не завжди будуть кванти. І не хвилюва, тому що рівняння не хвилює, хоча всі привикли називати це хвильовою функцією. Можливо, це варто називати якоюсь дифузійною механікою. Як би то не було, я хотів би сказати такі речі, що мене план. Ну, почнемо. Чотири пункти в плані. Перший пункт, чому взагалі довелось придумувати квантову механіку? На кінець 19 століття, початок 20-го, виникла така криза в фізиці, ну тоді ще не елементарних частинок, в фізиці мікросвіту, що так можна сказати. Були три явища, з якими механіка така тоді була. Ньютонівська, ну яка вже в 1905-му вже стала релятивістською, тобто стало зрозуміло, що спальна механіка релятивістська, і там закони перетворення швидко стає релятивістські. Так от, вона не справлялася з трьома великими проблемами. Такі три хмари, з яких виросла квантова механіка, ну, може, 2,5. Перша, можливо, найбільша проблема, це було те, що люди вже знали, що існують електрони, і вони вже давно знали, що існують атоми. І вони знали, що от електрони, заряджені частинки елементарні, вони входять до складу атомів, їх можна звідти вишибати. І значить, відомо тоді виходить, що є, ну, там були різні гіпотези, як електрони розподілені в атомі. Але там поступово. Спочатку подумали, що це такий модель Пудінга з ізюмом, модель Резерфорда, потім модель Пудінга з ізюмом, потім модель Бора. От модель Резерфорда вже була про те, що в ядрі є атом, в атомі ядро, дані заряджені, є електрон. Електрон навколо нього повертається. І була проблема з тим, що якщо електрон повертається навколо ядра, то чому він не випромінює світло? Тому що тоді вже розібралися з електродинамікою, і було ясно, що якщо в тебе є частинка, яка має заряд, вона рухається прискорено, а рух по колу не виходить, це прискорений рух, вона обов'язково повинна випромінювати світло. Рух з прискоренням зарядженого будь-чого – це випромінює світло. І було неясно, як же так влаштований атом, що електрони там рухаються навколо ядра, але при цьому випромінювання не відбувається. Бо якби вони відбувалися, то електрони би просто зразу падали на таке ядро. І є там якийсь там час життя класичного атома, якого немає квантової механіки, то він там живе 10 мінус 9 чи 10 секунд. То він майже одразу електрон рухається і падає на ядро. Ну, а перша команда, да, електрон, атом, да, що так. Перша хмара. Друга проблема була, звичайно ж, опромінювання світла. Так би знову ж, люди вже майже всі переконали, ну, до кінця 19 століття проклади, що є атоми. З атоми складається все. І очевидно, що там, коли ти там палиш свічку, чи палиш, не знаю, будь-що, то випромінюють саме атом. І, ну, треба було
придумати і пояснити закон, який пов'язує, скажімо так, термодинамічний стан того, що випромінює, із енергією, потоком, стіною потоком енергії, яка випромінюється. Ну, якщо так по-простішому, то зрозуміло, що там випромінюють гарячі речі, чим вони гарячіше, тим вони яскравіше світять, але які є закон. Можна було б, наприклад, по-простому подумати так, що ну от чим атому більше енергії, тим він буде випускати більше світла. Але це привело до проблеми, до так званої ультрафіолетової катастрофи, найпершої. Що в тебе в такій системі, умовно кажучи, дуже швидко випромінюється вся енергія. Тому що там, якщо припустити, що там енергія непропорційна до енергії атома, то там найбільш високоенергетичні атоми будуть швидко все випромінювати і там, якщо порахувати динаміку цього випромінювання, то виходить щось нереалістичне. Типу, енергія дуже швидко буде кудись зникати зі світла, випромінювання. І що тоді вже знали про світло, що про фотони ще не знали, але знали, що довжина хвилі пов'язана з частотою. Знали, що це хвиля і відповідно з енергією. Тобто чим коротша хвиля, тим більше енергії несе, тим густина енергії більша в світлового потоку. Правильну гіпотезу зробив Макс Планк, що випромінення відбувається квантово. Тобто воно не є постійне, енергія відбувається саме квантово. І от, власне, придумав це поняття квант світла. І якщо зробити таку гіпотезу і попробувати пояснити неї випромінювання такого модельного умовного чорного тіла, випромінення чорного тіла — це те саме випромінювання, яке пояснює, наприклад, горіння свічки, пояснює світіння свічки, про світіння всіх гарячих тіл. І якщо зробити це припущення, що атом не може непорядно випромінювати, а відпускає тільки якимось квантом енергію, то можна було пояснити спектр власне гарячих речей, енергетичний спектр світловий. І це типу було дуже круто, дуже крутий успіх. Ти не знаєш до речі, чому він вважав, що це чисто математичний трюк, і що якесь краще рішення придумати? Він спочатку так вважав. Чому він так вважав? Тому що... Я не знаю, але... Він теж вважав, що чорна діра — це якийсь математичний трюк, проти якого треба якийсь хід придумати. Друга найбільша проблема, давайте просто запишемо, що це була випромінювання... Чого ж він його не придумав? Чорного тіла. Він його не придумав, він голосився переконаний, що чорний тіл не буває, що це баг в розрахунках. Потім ж вас відкрив, що дійсно я послухав чорний тіл. І третя проблема, про яку, можливо, так менше говорять, вона, можливо, менш актуальна була, але я про неї згадаю. Бо вона більш так наглядно пояснює, чому потрібні кванти. Це проблема фотоефекту. Фотоефект відкрили, його відкрили просто як явище, що коли ти світиш світлом на поверхні металу, то в тебе з'являються електрони, і це видно по тому, як ти, наприклад, там от є там вакуумна трубка, поверхня металу, коли попадає світло, з'являється більше електронів, збільшується струм.
Ну, тоді вже про електрони знали, це легко пояснили, що ну, з тебе збільшився струм, значить тебе стало більше електронів. Звідки взялися електрони? От ти посвітив світлом. Але не могли зрозуміти, чому коли ти пишеш, коли ти світиш інтенсивніше, електронів не стає більше. Точніше, коли ти, скажімо так, світиш інтенсивно, але ну, тобто, електронів не з'явиться, поки ти не досягнеш певної енергії, певної частоти світла. Тобто певної довжини хвилі. Якщо б світло було неперервним, то мало би працювати так. Ти можеш світити з якою хочеш частотою. Просто якщо ти робиш це інтенсивніше, то ніби вкачуєш більше енергії, а то має вилетіти. Ну, там є якась енергія, ну, було люди зрозуміло, що є якась енергія зв'язку між електроном, скажімо, в атомі цього металу і, власне, атомом. Щоб її зумувати, треба світити фотоном. І якщо б світло було випромінювалося неперервно, то все просто. Вкачуєш більше енергії, і в якийсь момент її стає занадто багато, електрон вбиває. Але так не відбувалося. Електрони почали відділятися від поверхні металу тільки в момент, коли ти починав, коли ти досягав певної критичної, ну, там, умовної частоти, так, енергії цих фотонів. Тобто ти так збільшував, все синішими і синішими фотонами світиш, тільки в якийсь момент в тебе починають з'являтися електрони. Квантова механіка — це просто пояснення. Тому що, ну, вона, якщо ти піднімаєш частоту, ти збільшуєш енергію кожного окремого фотона, і в якийсь момент їм стає достатньо енергії, щоб вибивати. А якщо в них недостатньо енергії, то вони просто поглинаються металом і все. Але без квантовості цього неможливо пояснити. Тому я так напишу три ефект. А підвищуючи загальну енергію червоного лазера, не можна досягти на якомусь рівні потужності випромінювання такого ефекту? Ну, ні. Ну, ти з одного боку, до якийсь момент, напевно, ти просто нагрієш метал. Так. Але це не, ну, фотоефект — це не нагрівання. Ну, я згоден, але ефект... Там буде інакший закон залежності. Там треба дуже сильно гріти. Тоді якийсь там дуже далеко гарячий метал стане просто більше електронів втрачати. Але, ну, я кажу, там буде інша залежність. Треба нагріти настільки, щоб всередині металу почали випромінюватися так фіолетовим фотоном. Ну, просто щоб він став. Боже, я не знаю, чи так можна. Ну, напевно, можна, так. Так, просто щоб він став гарячий. Ну, от з таких трьох хмарок виросла поняття, ідея про квантовість випромінювання. І тобто спочатку зверніть увагу, що спочатку йшлося тільки про квантовість фотонів. Але тільки десь в 20-ті це зробили, ну, фотоефект за фотоефект. Тобто премія Нобелівську отримав Ейнштейн, це сталося в 19-му році. І от пояснення випромінювання чорного тіла теж було десь там 900-нульовий, на самому початку. Згадаю, це точно рік. Якби здавалося, що це стосується тільки фотона спочатку. І тільки через там кільканадцять років, вже в 20-х роках, почали ставити експерименти по розсіюванню електронів, дифракції на кристалічній решітці чи там на якійсь щілині. І тоді зрозуміло, що електрони теж поводяться як хвилі, тобто фотони як хвилі, значить електрони як хвилі. Тоді придумали хвильову механіку, яка потім стала називати квантовою механікою. От. Звідти взялася ідея квантової механіки. Тепер Орсен часто згадував про планкові величини, і от в нього була ідея, що якщо там простір дискретний,
то саме ця дискретна одиниця має бути планківська довжина. Просто. Просто, так. Так от, я почитав, дізнався, що перші планківські величини згадує... зараз. Чи Планк, чи Гайзенберг. Тому що Планк. Але суть в тому, що він їх... Тобто, він придумав цей закон, що енергія опромінення пов'язана з частотою якоюсь константою. Чи просто страшно. Якоюсь константою пов'язаний. Ну, відповідно, там, якщо ти поспостерігаєш за чорним тілом, так в тебе вдома його температура, ти розв'язав його термодинаміку, ти знаєш частоту відповідно світла, ну, тому що зі світлою хвилею вже розібралися з вимогою рівняння Максвелла, це вже все було відомо. Ти можеш порахувати величину H, стало Планкова. І так би, виходило, що це одна з фундаментальних констант. І тоді фізики збагнули, що є от кілька констант. Тобто, знаючи які, ти можеш порахувати все решта. І до цих констант належить швидкість світла, гравітаційна стала і стала Планк. І Планк, це був він вигадав ці планківські величини з таким формулюванням, що дивіться, от, у нас кожен з цих фундаментальних сталих має якусь розмірність. І, типу, ми, скомбінувавши їх, ми можемо отримати розмірності найпростіші тими, якими користуємося ми. Міряємо довжину, міряємо час, там, масу, енергію. І якщо це зробити, то отримані нами величини будуть дуже універсальні. Якщо, наприклад, десь якісь там інопланетяни теж будуть вигадно досліджувати фізику, стати експериментом, вони дійдуть до таких ж законів, то вони зможуть, вони сконструюють такі самі величини з своїх сталих, можливо, вони будуть в їхніх величинах мати інакше значення. Але комбінація значень буде весь час мати одне і те саме значення для всіх цивілізацій, для всіх народів, завжди і всюди. І, типу, це ж дуже класно, якщо ми... Так, воно насправді теж постійно прослизає, я його часто відплодив. Тут найцікавіше, насправді, не те, що вони будуть такі самі, це повинно бути, це логічно. А чи не виявиться в них через якийсь інший шлях розвитку, що вони сконструюють якусь універсальну одиницю, і все решта буде еквівалентами цієї одиниці? Тобто, що в них не буде одна величина, в якої не буде знаків після коми. Вона буде просто одиниця, і все решта рахуватиметься як кількість цих штук. Ну, така величина є. Це планківська маса. Ну, як тобі сказати? Ну, давай так. Скажімо поки що, зупинимося на тому, що коли він вводив вираховував ці величини, то він не думав ні про яке квантування простору і часу. Він просто хотів знаходити одиниці, які будуть універсальні, доступні всім. Тобто його там не цікавило. Ну, тобто, навіть в ті часи зав'язалася зразу з ним полеміка, мовляв, те, що ти тут порахував, ці одиниці, вони не мають змісту. Наприклад, там якийсь чувак, який займався фізикою високого тиску тоді, він такий дивиться, ну я там, от, дуже в мене високі тиски в лабораторії, а от планківський тиск, це там на, скільки там, коротше, 100 порядків, чи там 10, ну багато порядків, десятки порядків, чи сотня. Порядків більше, і він йому зразу, типу, писав, що Планк писав, що, типу,
те, що ти порахував, не має жодного фізичного змісту, тому що мені незручно міряти тиск в цих величинах. Так? Мені, типу, ніколи ні в якій лабораторії це не буде можливо досягти. Типу, те, що ти понаписував як універсальні вимірювання величини, не годяться, тому що ну, от, немає в природі місця, де би виявився такий високий тиск. І в натуральних зірках теж? І в натуральних зірках теж, ми тоді ще про них не знали. Там, неважливо, бо він звичайно, зі своєї якби, технологічного рівня йому це писав, але це і зараз має зміст, в принципі. Типу, він написав, що ти таке вигадав, це якби так не працюватиме, ніхто там, ніяка цивілізація не стане ними користуватися. Ну, але він їх там вже записав, та й записав, тобто окей. Є такі якісь панки-величини, але тоді ні в кого не проходило, по-перше, ні в кого не проходила думка, що це якась величина, на якій перестає працювати фізика, ну, хоча б тому, що там, люди не знали взагалі, як вона ще працює при звичайних величинах, то вони ще не винайшли там до якоїсь теорії, яка пояснює цей мікросвіт, який в них був, в них теж не було повноцінної. І по-друге, в них не було думки про те, що початково, про те, що має бути якийсь зв'язок з дискретністю простору. Ну, тоді це не було потрібно взагалі. Але зараз до цього йду. Коли люди перейшли до квантування електромагнітного поля, от тоді почали з'являтися думки, що було б класно, якби простір був дискретний. Так, про Володимир Сіпланка я сказав. А, це був Гайзенберг, він тут записав. Їх вигадав Гайзенберг, перший записав. Да, Гайзенберг. Ну, але я кажу, з такою мотивацією. А те, що ти запитуєш про якусь одну універсальну величину, якою все міряєш, то це, по суті, величина — це є енергія. То все можна міряти енергією. Ну, а в планківських величинах — це маса Планка, або якщо її помножити на це квадрат, це енергія Планка. Але всі користуються... Ну, окей, добре. Користуються енергією Планка, тому що вона там в гігаелектронвольтах записується. Так? Це енергія. Енергія Планка — це 1.89 жоуля. Ну так, тобто... Це побутова величина, як тобі вже такого, що стільки електроенергії коштує 600 гривень. Так. Ну, але там, коли переводять в масу Планка, то це якась така, там, 10-6, здається, грам. Це щось типу, там, якогось мікробика чи щось таке. Чому енергія не стала Планка? Чому енергія Планка? Ну, стала Планка, вона набагато менше. Так, і що? Але це не енергія, вона не енергія міряє. Вона міряє енергію, вона помножить на життя подивитися. Не можу порівняти те, що ви зробили. Енергія стала Планка міряє. Все, то не все. Що все? Все? Ну все перетворюється. Я погоджуюсь, що метри перетворюються в секунди, тому що у нас є ставала швидкість світла. Але не все у все. До цієї одиниці очевидне зауваження – це те, що, по-перше, є стала Планка, яка набагато менша, тобто щось менше від одиниці. А по-друге, в цілих одиницях у нас виражена тільки швидкість світла, більше нічого. В цілих одиницях? Чому? Чекай, чому тільки швидкість світла? Ну, тому що на метр визначили, як рівно. А, одному 299. Окей, в тому сенсі. Ну, зараз кілограм теж визначений через... Ну, ви вже знаєте, що зараз вже немає якогось еталону кілограму. Кілограм визначений через G. Тобто, у нас як? У нас довжина визначена через C і частоту коливання якогось там переходу в якомусь там атомі. Потім, відповідно, час ти будеш вимірювати як там, таку-то довжину, як... Ну, тобто... Час. Це теж на цьому будується. Далі будується і включається G, що, мовляв, це величина, яку можна вирахувати, маючи метр і секунду. То коли ти міряв метр і секунду, то ти можеш там
побудувати якийсь не апарат. Коротше, щось, що тобі дає кількість мас. Блін, зараз не згадаю, але точно вже немає ніякого еталонного метра. Тобто він є, але він вже не актуальний. От палата мір і ваг, вона там ще досі має свій в Парижі, да? Вона має свій метр. Метр, кілограм, метр теж має, кілограм теж має, але тепер тобі не треба якби, звірятися з цим кілограмом. Тому що вже через же можна, маючи точну лінійку, можна поміряти точно кілограм. Ну, наприклад, там, ну, не через воду, окей, через воду ні. Зараз не побудуєш. Ці величини не всі такі, що ти з них в сторону збільшення будуєш все решта. Швидкість світла — це от вся швидкість якраз. Ти її навпаки маєш дробити на менші. Щоб... От, і оскільки воно... Я що ми не з того боку визначили будуючи. Ні-ні, ну, Арсен... Ми визначили там, де вона визначилася. Не можемо. Я скажу за те, як відбувається часто от в тих областях, де я працюю, там, фізиця натурна частина. Там автоматично це дорівнює одиниці. Відповідно, ти міряєш всі, як тільки ти сказав, всі швидкості будеш міряти від нуля до одиниці. В одиницях світла. Типу, енергії тобі там, окей, зручно користуватися електронвольтами, але ти можеш перейти на масу Планка. І все, ти можеш міряти всі маси, всіх частин в одиницях маси Планка. Теж від нуля все, це просто числа. Тобто, насправді, те, що ти міряєш якось одною одиницею, це в одиницях оцих, які тут визначені. При цьому закони в тебе будуть виглядати так. Тобто, якщо в тебе в якомусь законі було, там, наприклад, я дорівнює МС квадрат, то коли ти сказав, я міряю всі швидкості в одиницях світла, це дорівнює одиниці. В тебе цей квадрат просто в одиницю перетворюється в всіх законах. Просто в всіх законах він стає один. Так само і з масою, якщо в тебе... В якому законі входила маса Планка, ти кажеш, я все мірю в масах Планка, все. Всі маси Планка стають одиницями. Ну, але цим ти, наприклад, не поміриш електричний заряд. Тобто, згадали про три величини, є ще, звичайно, там, величина електричного заряду. І до речі, теж, наші ампери і наші там, вольти, вони теж зараз всі перераховані через відповідну довжину. І яка береться з якогось там атома, із це, і через ламентарний заряд. Тут би я міг ще щось дописати, але зараз нам це не актуально, тому що воно стосується конкретно електродинаміки, електричних сил. Що я хотів казати? Ага. Ну, тобто, початково я так просто кажу, ну, що я вже сказав, що вели ці величини із типу якоїсь можливої зручності в майбутньому, в спілкуванні з іншими цивілізаціями, або щось там, що лишається на віка, воно має бути записано на одиницях Планка. Окей. Тепер я хотів би пояснити, чому квантовий це не завжди дискретний. Я вже це почав розказувати, поки не було Арсена. От рівняння Шредінгера ось так от виглядає. Але... цей доданок, другий з правої сторони, він не обов'язково повинен бути присутній. Ну, починають вивчати квантову механіку з розгляду хвильової функції одної частинки. Так? На якась там складна система, просто там, наприклад, електрон, наприклад, в атомі. Або не в атомі, або в потенціалі осцилятора, в якійсь пружній силі. Або не в осцилятора, а в якійсь там ямі, потенціальній ямі, просто в колоїзі. Тобто це визначає цей доданок. І зараз такий інсайт для вас буде. Ось, якщо його немає, то це рівняння, яке описує вільний електрон. І от вільний електрон, там нема квантів. Тобто електрон, то він сам по собі один, але
є такий закон в квантовій механіці. Якщо у вас ваша система не має зв'язаних станів, тобто немає взаємодії, то вона не дискретна. Якщо ви розв'яжете це рівняння, то у вас там хвильова функція вийде щось типу якась там амплітуда, якийсь там яш, не пам'ятаю. Тут буде енергія, множити на час, мінус, імпульс, множити на координату. Це так званий хвильовий покат вільної частинки. І ну, там, він має нормальна ця функція. Суть в тому, що тут не буде дискретних рівнів. Це буде ну, електрон, тобто він сам по собі один, дискретний, так, але що ми називаємо електроном? Це буде просто, як сказати, це буде хвильовий пакет, який розповзається з часом. І, типу, це дуже так дивно, тому що ти думаєш, ну, електрони ж в реальному світі вони ж не розповзаються з часом. Але це тому, що в них є. Зараз формулюю, тому що в них є певна енергія, енергія спокою, яку вони не можуть розгубити. А от фотони її гублять. Ну, тому що там, аналогічне рівня можна написати для фотона, ну, власне, рівня Максвелла там інакше виглядають, але суть в тому, що коли ти от, маєш розв'язок рівняння, який залежний від часу, то ти бачиш, що типу, з часом вона все стає більш, ну, вона поширюється і все більш делокалізується. Типу, з електроном це не може відбутися, тому що в нього є маса, і завжди от, в нього за масою спокою, тому він завжди трохи локалізований, але тільки трохи. Тобто це значить, що, ну, можна кажучи, якщо ми випустили різні електрони з різною довжиною хвилі, то вони будуть локалізовані в межах своїх довжин хвилі, і ця хвиля не буде розповзатися. Якщо ми випустимо... Тобто для них буде ніби маса спокою різна, чи я щось просто якийсь коефіцієнт випустив? Ні, ну от, ти можеш сконструювати хвильовий пакет з багатьох електронів, але якщо це він... Ні, в мене увазі сотні електронів, просто випускаємо їх з різною довжиною хвилі, тобто з різною енергією. Вони будуть виглядати як, ну, умовно кажучи, це з якоюсь великою енергією електрон, а це, чекай, зараз, навпаки, зараз, це з великою, типу, він локалізований, у нього висока енергія, значить, його можна локалізувати, значить, малий, висока енергія означає малий розмір. А якщо енергія низька, то розмір більший, але є нижня межа енергії, це маса спокою, меншу енергію тут електрон не можеш надати. Ну, тому що він все-таки має масу. Тобто, якщо докопатись глибоко, то він насправді взаємодіє з полем Хіггса. Але якщо би ти міг створити електрон без маси, то він би розповзявся так само, як фотон. Ага. От він, от, ага. Все було таке саме. Ще питання значить ставить. Я маю на увазі, чи буде падати у цього високоенергетичного електрона довжина хвилі з часом? Ні, тому що є закон збереження енергії. Він буде так рухатись високоенергетичним далі. Але що? Ти питаєш, чому він не розпадеться на багато інших? Так, якщо це хвильовий пакет, чому хвиля не розширюється? Ну, тому що в тебе є... Тому що в тебе є електрони. Які от, як сказати, мусять зберігати кількість свою. Є там інші закони, які заставляють їх. Наприклад, неможливо є така реакція. Електрон, який перетвориться в якийсь там фотон.
Тому що є закон збереження там, електричного заряду. І типу, тобі їх нікуди діти, ці електрони. Вони мусять бути і тому не будуть розповзатися. Хоча в квантовій механіці існує таке поняття, як Zitterbewegung. Я в цьому погано розуміюся, але це з німецької перекладається як дрижання. І це експериментально встановлений факт. Вільний електрон, який рухається, він трохи дрижить навколо своєї траєкторії. То він реально рухається таким пакетом. Це встановлено. Там немає прямих траєкторій, вони завжди от, типу, так, такий хмара реально рухається. Тобто, нам це так пояснювало, що там не відсутні, що там ви запустили туди електрон, то він насправді десь отак буде рухатися. Ну от, зараз я точно напишу назву, щоб міг поговорити. Це ну, якби явище. Я не знаю, як його експериментально встановлюють, тому що це взагалі досить дивно звучить, але називається воно так. От. Отак пишеться. От якщо ти почитаєш про це явище, то ти зможеш зрозуміти краще, чому не розповзається окремий електрон. На хвильові, ну як на моди, так, на якісь там частоти синусоїдні. Але він дрижить навколо своєї траєкторії, це факт. Але мій поінт був в тому, що сказати, що ми привикли до квантової механіки, що, наприклад, є атом, в ньому електрон, він може бути на різних рівнях, і він, там, переходячи на різні рівні, обмінює, відповідно, фотони теж квантами. Але не завжди електрон, тобто якщо він вільний, якщо він рухається не в якомусь потенціалі, і тільки тоді, це можна якось там математично показати, коли тут немає доданку V на C, то тоді спектр континуум. Але тільки з'являється якась взаємодія, в нього обов'язково буде дискретний спектр потенціалі, і обов'язково буде набір цих власних функцій, як сказати, ну, тобто їх буде там натуральне число, так? Тобто, набір дискретний. А, і ще така цікава штука, що коли ви станете, може це буде Андрію цікаво, коли ви будете розв'язувати це рівняння, то ви помітите, що розв'язок того рівняння є не елементарною функцією, а узагальненою функцією. Тобто, не просто функція комплексної змінної, а власне узагальнена функція. Там, наприклад, окей, тут теж є спектр функцій, це не просто одна функція, це спектр функцій, тому що амплітуду насправді теж вона там може залежати від частоти. Власне, одна функція – це спектр, що не підходить за рахунок цієї константи. Наприклад, може підійти дельта функція Дірака, щоб розвитку цього рівняння. Дельта функція Дірака – це не є елементарна функція, це узагальна функція. І математично це означає, що ви її можете, умовно кажучи, користуватися навіть тільки, якщо запхаєте під інтеграл. Ну, може, я не знаю, може Андрій краще спомогує. Аналогічна функція. Я можу намалювати хіба, як вона будується. Значить, вона будується з функції Куранта взагалі. Класно, типу, не так. Тобто функція Куранта це дуже проста така функція. Значить, якщо у нас є 0, тут ми ставимо її значення одиниці. На одиниці вона дорівнює 0 падає, на мінус одиниці вона теж дорівнює 0. І тут всюди вона 0. Тобто це така шапочка. Mm-hmm. А, це швидка похідна? Ні. Потім ми, значить, це. Типу, перша функція, ми з нею будуємо другу за рахунок того, що ми домножуємо на два її значення і значення аргументу. Від першого в нас зростає два рази по висоті, від другого в нас звужується два рази по горизонталі. Тобто це стає така шапочка. Потім ще два рази і так далі. І границя цієї послідовності – це є функція Дірака. Тобто функція, яка в нулі має нескінченно велике значення, а в усіх інших точках – нуль. І при тому всі ці трикутники мають однакову площу. Всі ці трикутники мають площу 1, і тому ми знаємо, що інтеграл цієї функції по будь-якому відрізку, який включає 0, дорівнює 1.
О, це така спеціальна функція. Тобто, да, це дуже збочення, з тобою дуже трішки зору. Але ну, та, якщо ми привикли до дійсних чисел, які є границями, то от клас функцій, які є границями, це узагальні функції. І знаєте, що цікаво? Потім люди винайшли інші рівняння, крім рівня Шрёдінгера, які пояснюють, ну, які там враховують, наприклад, релятивізм, враховують там ще там щось, і вони побачили, що їхні розв'язки завжди є узагальні функції. Тобто, не такий найширший, тобто, розв'язки, клас розв'язки, так? Тобто, якщо я тут допишу там свій потенціал, то ми отримуємо просто набір власних функцій. Якщо потенціалу немає, то буде непрерний спектр функцій, і в яких буде в тому числі функція Дірака. Тобто, в загальному розв'язок це теж ніби хитро, ти ніби записав рівняння в ну, комплексних там, якихось числах, але ну, якимось чином написав там, оператори ніби звичайні, так, якісь матановські, але розв'язок вже виходить поза домен звичайних функцій елементарних і їхніх комбінацій, а переходить в домен узагальних функцій. Ну, таке от. Ну, коротше, поінт в тому, що не завжди дискретний спектр в елементарної частинки. Він може бути неправильний, якщо вона ні з чим не взаємодіє. Тобто, квантовий не означає дискретний. Якось так. Ну, і нарешті я розкажу про квантовість, про дискретність просто. Дискретність просто. Коли люди почали, як взагалі це виникло, з двох причин почали цим, якби, це досліджувати, розвивати цю ідею. Перша причина — це десь в 30-х роках, коли вже ніхто не сумнівався, що типу, стан системи описується хвильовою функцією і вона управляється рівнянням Шрёдінгера, якби це вже була нова, яка модель закріпилась, але проблема була в тому, що по-перше, треба було збудувати релятивістську теорію, бо рівняння Шрёдінгера воно не володіє симетрією до відносно перетворення Лоренца, бо зрозуміло, що воно стосується якби, класично має галілеївську симетрію, так? Перетворення Галілея підчиняється і змінюється під ним, під Лоренца змінюється. В той же час релятивістська фізика казала, що всі закони мають бути Лоренцем інвариантні, так влаштований наш простір-час. І було зрозуміло, що ну, вже були перші спроби побудувати квантову електродинаміку. Тобто є рівня Максвелла — це класичні, є рівня Шрёдінгера — воно не стосується Лоренц не дружить з Лоренцем перетворення, але якщо їх подружити, то можна отримати рівняння, які є Лоренц-інвариантні і в той же час є, описують саме квантову систему, працюють, умовно кажучи, як рівняння дифузії, але Лоренц-інвариантні. І таке рівняння — це рівняння Дірака. Зараз його, напевно, не буду виписувати, я так не згадаю. Воно там входить уже, скажімо так, воно схоже на рівня Шрёдінгера, тільки там, якщо там входить Лапласіан, то там буде входити Д'Аламбертіан, який є сумою вже в просторі Мінковського. Тут просто сума других похідних в Евклідовому просторі, а це вже буде Мінковського. Тобто не буде рівняння однаку часу, мінус це. Одним словом, спочатку знайшли рівняння, а потім знайшли шляхи, як будувати ну, перші кроки до будови квантової електродинаміки. Тоді, вже 30-ті роки, побачили, що з'являється нескінченність. Що є проблема з тим, щоб описати поле, яке має, ну, яке, мовно кажучи, там якийсь там електрон не може бути електроном, тому що виходить нескінченна густина в його центрі. Нескінченна густина енергії. Ну, це так найпростіше пояснення, звідки там взялася нескінченність. І так якби люди прокинуло, що якби простір був дискретний, то цієї проблеми би не було. Тому що для дискретного простору
Ну, можна кажучи, нехай в тебе там... Замінюємо градієм з ходинками, наскільки я зрозумію. Так, але що, ну, що важливіше, що тебе рятує трохи принцип невизначеності. В тебе є, нехай в тебе там є якийсь там, не знаю, там, L, так, якась там довжина, з якоїсь відбувається простір. Виходить так, що ти не можеш визначити точнішу координату, ніж точністю там до цієї комірки, довжиною L. І тебе тоді рятує принцип невизначеності, який каже, що ну, якщо ти не можеш точно визначити координату, ну, тобто там, що там, дельта х на дельта p має бути більше, ніж h, так, якесь там. Можна кажучи, якщо в тебе немає таких от гострих, дійсно численних координат, то в тебе не буде нескінченності і в енергії. Тобто нехай там буде якийсь розподіл густини цього поля, з якого ти рахуєш енергію, нескінченності зникнуть за рахунок того, що в тебе немає цих гострих дійсних чисел, і за рахунок принципу невизначеності Гайзенберга. І це якби рятує твою теорію від нескінченності, все класно, все рахується, всі суми додаються, тобто інтеграли проходять суми, їх можна... Це межа знизу по довжині відповідає межі зверху по енергії. Тебе з'являється якась максимальна енергія, яку ти можеш тільки виміряти в своїй теорії. Називається катоф. Якийсь там. І тобі вже не страшно, що з'являться нескінченності, тому що принцип невизначеності Гайзенберга тебе рятує від того, що треба буде мати справу з такими величезними енергіями більше, ніж катоф. Це була типу, дуже правова ідея, що от, якщо у нас там буде складність простору, то нескінченності зникнуть при квантуванні електромагнітного поля. Ну, як ми знаємо тепер, що потім з ними знайшли, ну, з ними справилися інакшим чином, що через пронормування, але це сталося тільки там, через 20 років, а проблему вже побачили в 30-х. Це перший аргумент. Другий аргумент – це була квантова гравітація. Люди знали, що є загальна теорія відносності, є квантовий мех, і вже там релятивістський квантовий мех, і вже от майже теорія поля квантована. І типу, було зрозуміло, що от теорія Ейнштейна гравітації, вона не може бути до кінця правильною, тому що в ній нема квантів. А всюди решта кванти є. Що в ній немає всі функції, так? Тобто в них там залишається така ідеологія Ньютона. А насправді в мікросвіті все описується не так, а через всі функції. Але ж для гравітації зарядами є маси, і, типу, полем є сам простір часу. Саме він деформується і так передається взаємодії. Значить, в квантовій гравітації, так би логічна думка виникає, що він повинен бути дискретним. Простір час має бути дискретний, тому що так само дискретним є поле, а дискретні є частинки. Ну, така от аналогія. Але це просто така, якби була ідея по аналогії, що якщо у нас тут дискретне поле, то і тут має бути дискретне поле, а тут у нас поле – це сам простір часу. В 30-ті, знову ж таки, роки ця ідея теж виникла, і от що цікаво, що першу роботу по квантовій гравітації тоді взагалі в світі написав Бронштейн, я називаю Матвійзвал, Матвій Петрович Бронштейн, який родом з-під Вінниці. Він був, зрозуміло, євреєм, але українським. Він писав вірші українською. Ну і зрозуміло, що в 30-37 році його, як і будь-кого в цій країні, просто пустили під ніж, його розстріляли. Просто так. Тому що він був, я не знаю чому, тому що він був євреєм, тому що його не стало, він був тоді 34 роки, щось таке. Дуже молодий. І все, він написав одну якусь роботу, де проконтував слабке гравітаційне поле.
Але це було тільки певне наближення, і після того, ну, це не вирішувало принципових проблем. Мені щось здається, що більше про це було, що дискретний простір цю проблему нескінченності зробить сильнішою, ніж погірше. Тому що якщо у нас, ну дивись, де нескінченності вилізають? У нас в усіх наших, окрім сильноядерної взаємодії, як знаменник, фігурує квадрат відстані. Тобто сама з собою частинка на нульовій відстані має нескінченно сильно взаємодії. Так. От, якщо у нас дійсні числа визначають координати, то ймовірність того, що ти попадеш двома числами, двома координатами в одну точку, ну, між ними буде якась дуже мала невимірювана відстань, але все одно якась буде. І в тебе там буде між ними величезна енергія, але все одно якась скінченна величезна. Ти просто її поміряти не можеш. Це буде твоє оце число дуже багато. Типу, найбільше число, яке нам може знадобитися. Це енергія, яку ми ще можемо виміряти. А якщо ми поділили все на комірки, то у нас з'являється не нульова ймовірність того, що у нас дві координати попадуть в одну комірку. І там буде рівно нескінченність. Ні, а не треба. Дивись, не треба про дві координати, ну, думай про потенціал. І типу, коли в тебе, ну зрозуміло, континуум до континуум, а коли в тебе з'являється дискретний простір, то ти ніби замінюєш інтеграл сумою, і в тебе буде якийсь тут кінцевий крок, і він піде не в саму нескінченність. А десь тут зупиниться. Тут нескінченність зникне. Ти просто припишеш всій комірці оце значення. Просто. І все. І тобі не треба буде. Ну, вона вже не йтиме до нескінченності, тому що це вже не йтиме до нуля. Mm-hmm. Ну, тобто ти припишеш менше значення. Ти зрозуміло, що в цій комірці цей графік там і далі там, тулиться до осі, а ти це все ігноруєш, ти береш от там, де він перетинається. Це його значно береш у цій точці. Приписуєш всі комірці. Так ти рятуєшся від нескінченності в предскатному просторі. По-моєму, це так працює. Але, ну окей, це я вам назвав, чому виникла ідея за дискретний простір. Я зараз назву аргументи, чому він не може бути дискретним. Три аргументи, не два, три. Ну, по-перше... Не може бути дискретним в принципі, чи таким, як ми придумали. Не може, ну окей, дивись, послухай мене. По-перше, ми це не спостерігаємо. Ну це так між іншим, що ніякої дискретності простору ми до цього часу навіть натяку не бачили. А ідеологічні аргументи такі, що, по-перше, те, що я кинув сьогодні в чат, це аргумент Вейла, покриття Вейла простору. Якщо в тебе простір дискретний, то ти не можеш знайти гіпотенузу елементарної комірки, тому що в тебе немає чим її поміряти. Гіпотенуза виходить раціональна. А там повинна бути гіпотенуза? Ну, звичайно. Тому що... Дивись. В тебе є якесь розбиття простору дискретній комірки. Все виходить, що наше розбиття на квадрати неправильне. Ти хочеш, щоб це було однакової довжини чи як? Тоді в тебе... Ні, я кажу, що з цього виходить, ну, зразу виходить, що... На квадрат? На нашу? Не розбивати на квадрат. На що ти хочеш? Знаємо, що квадратно гніздовий спосіб неправильний. Давай, запропонуй мені, не знаю, шестигранник? Як ти? Ні, там те саме. Сама ідея форми для такого розбиття безглузда. Ну, ні, та ідея форми призводить до парадоксу. Так, найзагальніше, що тут можна загальнити, це виявити собі як граф. Не як... А, окей, граф. Ну, добре. Але все одно вам треба буде якось заповнити простір, я не знаю. Нехай це будуть якісь комірки. Якщо ми якось заповнюємо простір, то розбиття, в принципі, трохи безглузде. Ми винайшли Бога. Тому що ми простір розбили на простір. А нам, щоб розбити простір, треба його розбити не на простір. Тоді треба... А, окей, дивись, ну, по суті, якщо ти кажеш, що ти приходиш до графу, ти ніби зменшиш розмірність. Думаю, що графи — це теж простір, тільки одномірний. Правильно? Ні, графи — це, ну, граф, це набір скінченної дуже великої кількості точок у нього. Типу, у нас немає простору між цими точками, у нас є тільки точки. І є зв'язки між ними, які називаються сусідність. Ну, добре, я згадую, що це не так, це не простір.
Треба думати про свою ідею, напевно, ну, от, ту статтю в Вікіпедії, яку я скинув, там є посилання на суперечки. Тобто є от аргумент Вейля про те, що розбиття не працює, тому що ти не можеш виразити діагональ. Є контраргументи, серед яких, напевно, є ідея, що треба графом користуватися. Але це тільки перша проблема. Друга проблема – це Лоренц-інваріантність. Ну, вона пов'язана з цією. Коли ти будуєш дискретний простір, ти не можеш його збудувати так, щоб зберегти перетворення, щоб твоє розбиття зберігало перетворення Лоренца. Це треба, напевно, окремо якось математично показати, але, грубо кажучи, в тебе непевний простір більш симетричний, ніж градка. У нього є така симетрія, якої градки ніяк ти не придумаєш. Це насправді дуже цікаве питання, тому що хоча знову ж воно зводиться до того, що це все просто безглузда інтелектуальна побудова, але реально тестують гіпотезу, що ми зробимо в симуляції таким чином, що вимірюють швидкість поширення світла в різних напрямках. Це чи, тестують в тому числі випромінювання гіпотезу Лоренц-інваріантності. Вимірюють, типу там, чи з однаковою швидкістю проходять фотони різної енергії, тобто чи вони не розплутуються, чи зберігається Лоренц-інваріантність. Це ж історія про те, наскільки в нас дослідники замотивовані перевіряти те, що можна перевірити. Тому що було легко, була дуже неекзотична ця дизайн експерименту, як перевірити, чи простір в різних напрямках. Ізотропність – це рівнозначність напрямків. Так, звичайно, я бачу, що це треба перевіряти постійно. І навіть це тобі ще не дасть гарантії, що це не симуляція, але це ціє певна кількість симуляцій. Просто мені весело, що ми, в принципі, розуміли, що це дурня, але просто... Перевіряли, так. Ні, ну це треба робити, це все-таки є, що це, як воно... Це входить до гіпотези науковості, напевно, так? Перевіряти, що базове твоє припущення, що фізичні закони всюди однакові, типу, діють однаково. Це є правило. Правило Кромвеля, так? Його треба перевіряти, я цілком за те. Ну от, в принципі, все, що я хотів сказати про дискретність, про квантовість. Може, ще щось поговорити? У мене, поки я слухав, знаєш, яке питання сформулювалося? Так. Я насправді, я мав прийти ще роки до цього тому. І тільки тепер, коли ти розповідав, я до цього прийшов, це просто диво. Ми оце от говоримо. Забудьте там про корпускулярність, є тільки хвилі. Тобто корпускулярність – це зручна штука, але насправді хвильова функція перетворюється в іншу хвильову функцію, там коли, наприклад, фотон поглинає електрон, в сенсі електрон поглинає фотон, забудьте про корпускулярність, і квантування – це не дискретність, і хвильова функція – це насправді не зовсім хвиля. І в нас всюди така ситуація в лінгвістиці, коли в нас немає для якогось поняття терміну, коли є термін, тоді в нас з'являється проблема дефініції, а коли нема терміну, то у нас інша проблема. Ми шукаємо аналогії, щоб передати знання про якесь поняття, яке ніяк не називається. Ми шукаємо аналогії. І всі аналогії погані. Починаєш пояснювати, що кіт – це штука полохата, з чотирма лапами, з хвостом, ще щось. І людина каже, так це ж оце, що по пальмах лазить, це кіт. І ти кажеш, ні. І починаєш шукати іншого. Це ідеологічна дірка називається. І в нас виходить в науці така ситуація, що ми от усі ці побудови, які в нас є, попри те, що вони дають дуже точні передбачення місцями, по суті це просто погані аналогії. Погані аналогії, так, але математика не потребує аналогії. Математика не потребує аналогії, тому вона... фізики не спілкуються. А те, що ми не можемо донести до нашого буденного
побуту, про цей місток аналогії попасти до нашої південності, то це наші проблеми. Тому ми користуємося на думаю. У мене є погана аналогія для тебе. Що якщо виявити нескінченний автомат конвея, який ти не. І в якому є якесь там базове правило, це що на наступному кроці там клітинка стає живою або мертвою, залежно від там кількості сусідів клітинок навколо неї. І в ньому виникають якісь патерни, типу глайдери, в ньому літають оці глайдери. І ми самі зібрані вже з такої великої кількості цих глайдерів, що ми їх досліджуємо, ми спочатку бачимо глайдери, а не клітинки. І ми ці глайдери почали називати елементарними частинками. Ми бачимо, як вони врізаються один в інший, перетворюються на якийсь там глайдер іншого виду і так далі. От. А коли ми відкриваємо це поле розв'язком рівняння, якого є ці глайдери, тобто з якого воно випливає, це от, власне є цей наступний крок. Тобто, ага, ми виділили теорію всього, коротше, знайшли. Тільки ця аналогія погана, тому що автомат конвей якраз дискретний. А я намагаюся донести, що у нашому випадку ми знайшли щось неперервне, в чого є розв'язки цього рівняння, дискретні, які ми бачимо, як пакети, елементарні частинки і... Я собою можу погодитися в цьому плані, що більш корисно для подальшого просування, власне, мати недискретні формули і тобто шукати межу, за якою недискретність почне шкодити. Поки ми такої межі не знайшли, то справді наша МЗР говорить нам, що не